Автором ідеї виступила художниця склеєння Оксана Лупчук. Каже, картини починали писати взимку і працюють над деякими з них до цього часу. А те, що вже зробили, вирішили показати рівнянам. Якщо такими темпами і далі піде, то нащадкам взагалі нічого не залишиться. А на що ви розраховуєте цією виставкою, що вам спонсори прийдуть, чи хтось гроші вкладе, інвестори? Хоча б законсервувати те, що є. Митці переконують, в Україні дуже багато історичних місць, які нині розвалюються. Своїми роботами художники намагаються привернути увагу влади і громадськості до одного з таких місць. На картинах демонструють історичну минувшину і сьогодення. На жаль, кажуть митці, сучасний стан Клеменського замку мало що може розповісти нащадкам про свою колишню велич. Ми плануємо ще зробити взагалі продовження цієї виставки, виїзну таку акцію у Клевень, щоб це були там письменники, композитори, митці також. Ну і більш так, щоб місцеве населення підключити якось. Щось з цього вийде, але є надія. Надія вмирає останньою. Ще 10 років назад Клеменський замок перебував у гарному стані, а такий вигляд має сьогодні. Середньовічна будівля, яка поступово перетворюється в руїну. І нищать її, власне, самі мешканці Клевеня, нищать її приїжджі, шукачі там. Чорні археологи, не чорні, різноманітні, і просто вандали, які там пишуть, описують ті стіни, вирізають дерево, крадуть цеглу звідти і так далі. Митці переконані, такі історичні споруди потрібно рятувати, бо той, хто не шанує свою історію, не має майбутнього. Олександр Туз, Юрій Кобів, новини Рівного.